Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці геть у далекі світа. Крил не втинайся з окрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла тую цілющу живущу водицю? Дрібна пташина мала, їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітала найвищі гори, мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуща, то до серденька твого тая росиця цілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мрія із думкою в купці лине в незнані світа. Крил не втинайся з окрилі голубці, хай вона вільно літа.